Український етнограф, фольклорист, громадський діяч та автор слів національного гімну України. Павло Чубинський народився у Борисполі. Андрій Зиль понад 20 років вивчає життя та творчість Павла Чубинського, а у 2008 році видав книгу «Народознавець Павло Чубинський і його доба». Книга ця писалася двічі. Один раз машинопис був, а потім я, переглянувши те, що написано, сказав, сам собі сказав, поки я не дістану матеріали Архангельського архіву, тобто особові справи Чубинського, коли він перебував в Архангельському на засланні, то друкувати книгу, видавати її недоречно. Слова першого куплету та приспіву твору Павла Чубинського стало основою національного гімну України. Наш гімн співається неправильно. В чому плані? Що ще не вмерла України і слава і воля. Слава і воля – це однорідні члени речення з граматичної точки зору. То вони вимагають, ще, якщо ще не вмерла України, так ще не вмерли України і слава і воля. З нагоди відзначення 172-ї річниці від дня народження етнографа представники місцевої влади та народні обранці вшанували пам'ять Павла Чубинського покладанням квітів до його пам'ятників у Борисполі. Хочу сказати, що сьогодні, в цей день, ми з вами підійшли на те місце, земля якого, будинок якого, батьки якого народили цю святу для України людину. Після еміграції, так. Так оце кажуть мені, що це жінка Павла Платоновича. Вони його не бачили, але люблять, а також пам'ятають і пишаються славним предком. У Борисполі живуть правнучка та праправнучка Павла Чубинського – Ніна Котова і Тетяна Товкай. Нащадки Павла Чубинського розкидані по всьому світу. Є і у Франції, і в Сполучених Штатах, і в Росії. З усіма родичами, розповідають бориспільські правнучки, вони спілкуються. Тетяна навіть до Франції їздила, а також роблять все, аби пам'ять про великого предка з нелегкою долею жила у віках. Моїй бабусі було два сина. Мій батько – Вишневський Павел Дмитрович і другий син Володимир. Щоб продід рід Чубинських, вона одного сина записала на прізвище Чубинського. Це мій дядя Чубинський Володимир Дмитрович. Але ж так судилося, що коли батько завів сім'ю, то в нашій родині 9 дітей, а от Чубинський Володимир Дмитрович по його життю, по його боротьбі, він не змог завести сім'ю, і так на ньому закінчився, ну, вважається, що закінчився рід, але ж він не закінчився. У мене вже є маленький внучок. Не любив байдужих. І не дуже долюблював українських мужчин, дуже високо ставив жінок і боровся з байдужістю. І я оце своїм, зараз в мене маленький ще внучок є, йому тільки 8 років, я йому за цю байдужість кожен день нагадую. І кажу, що тільки люди не байдужі, це справжні люди. Це така риса гідна наслідування, я думаю. Заходи до Дня Чубинського продовжив урочистий концерт, що пройшов у Білому домі. І розпочався він традиційно, але цього дня більш урочисто – з гімну України. Бориспіль, каже міський голова Анатолій Федорчук, шанує пам'ять великого земляка. Павло Платонович Чубинський, ми його знаємо тільки як автора гімну, але це ще є і великий етнограф, це є великий вчений, це є великий географ, це є великий письменник. Тут можна перераховувати безліч і безліч саме іменників, які притаманні були цій людині. Сьогодні ми можемо сміливо говорити про Павла Платоновича Чубинського, але я хотів би дуже, щоб кожен із вас, хто не побував, наприклад, в ліцеї нашому дизайн-освіта, побувайте, подивіться ту книгу, яку подарував нам заступник голови Верховної Ради,
нещодавно, і дуже цікава книжка, видання 1906 року. І там в змісті, де йде слово «Ще не вмерла Україна», вона просто закреслена. Я просто задав питання, чому виявляється, що та людина, яка придбала цю книгу, вона в радянський період боялася, що її можуть заарештувати, як антирадянська агітація, пропаганда. І якщо... Наш народ повинен шанувати та пам'ятати таких визначних людей, як Павло Чубинський, певна віце-губернатор Тетяна Подашевська, аби жила Україна. Я в світі щиро працював. Я сіяв те, що Бог послав. Я хочу сказати, що ця справді видатна людина працювала, і, на превеликий жаль, йому довелося йти до зірок через терени. Ви знаєте, що це таке, кожен з нас знає уособлення цього. Він працював дуже важко. У нього було дуже багато протиріч. Він робив дуже багато для того, аби ми сьогодні з вами, я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що ми стали знаними в світі тоді, коли піднімали прапор незалежної України і звучав наш гімн «Ще не вмерла Україна». ...з видатним українським композитором Миколою Лисенком. І об'єднувала їх, звичайно ж, українська пісня. Відомо, що Лисенко поклав на ноти, зібрані Чубинським, мотиви весільних та інших обрядових пісень Бориспільщини. Разом вони слухали, обговорювали і захоплювались першою українською оперою «Запорожець за Дунаєм», написаною Семеном Голоком-Артемовським. А опера Миколи Лисенка «Наталка Полтавка» народжувалась на хуторі Чубинського, і Павло Платонович був одним з перших її слухів.